Доброго дня всім учасникам конкурсу. Мене звати Максим Волошин, я учень 9 класу Горохівського ліцею номер 1. І сьогодні хочу вам представити свою розробку під назвою «Політ дрона». В наш час дрони активно використовуються в різних сферах діяльності, але на їх роботу впливають різні чинники, серед них і погодні умови. Тому я створив програму, яка за допомогою обраних координат місцевості та вказаних параметрів дрона робить висновки щодо сприятливих умов польоту протягом 5 днів з інтервалом у 3 години. До цього я використав такі технології, як OpenWeatherMap, це сервіс, який надасть безкоштовну інформацію про погодні умови з різних частин світу, додавання локації, яке працює на основі Google Maps, як і JavaScript на HTML-сторінці, клієнтський додаток для операційних систем Android, створений за допомогою Android Studio, та його серверна частина реалізована за допомогою технологій PHP, MySQL та веб-сервера Apache. Зараз хочу більш детально продемонструвати можливості додатка. Перейшовши за посиланням drones.pp.ua, ми бачимо невелику інформацію та кнопку для завантаження додатку. Але програма також працює і в браузері. Для цього потрібно перейти за посиланням drones.pp.ua/api. Тут ми бачимо меню входу в аккаунт. Якщо аккаунту немає, потрібно зареєструватися. Для реєстрації потрібно вказати свою електронну адресу, придумати пароль та ввести його двічі. Все, що залишається, це повторити цифри з згенерованого малюнка. Після реєстрації ми попадаємо в головне меню. Тут, щоб почати роботу з додатком, потрібно додати локацію та перестрій. Нажимаємо на плюс біля вашої локації. Тут ми бачимо карту Google Maps, в якій можна обрати будь-яку точку світу. Для прикладу, оберемо місто Київ. Відразу бачимо широту та довготу заданої локації. Все, що залишається, це дати назву. І додаємо локацію. Тепер нажимаємо на плюс навпроти вашої пристрої. Тут є 7 характеристик, кожна з яких користувач вказує самостійно. Це назва пристрою, мінімальна та максимальна температура, вологість, дозволені типи погоди, максимальний відсоток хмарності, швидкість вітру максимально дозволена та мінімальна видимість. Коли користувач це вказав, потрібно нажати кнопку «Додати». Також хочу зауважити, що користувач може додавати безліч локацій та безліч пристроїв і робити розрахунки між ними. Коли все вказано, обираємо потрібну локацію та потрібний пристрій, та нажимаємо кнопку «Прогнозувати». Зверху ми бачимо локацію та дрон, вказані користувачем, та попередньо вказані характеристики. Тут зображений загальний графік з синіми смужками. Кожна з них позначає сприятливу умову для польоту. Тобто, чим більше цих смужок, тим краще. А далі будуть показані 6 графіків для більш детального моніторингу. Перший графік зображує нам температуру повітря. Наступний графік покаже нам вологість цього повітря. Третій графік зображує сприятливі типи погоди. Як бачимо, тут і на протязі цих 5 днів усі смужки сині. Тобто усі погодні умови, які ми обрали, нам підходять. Четвертий графік зображує хмарність. Тут є червона лінія, це межа, яку встановив користувач. Тобто потрібно орієнтуватися на значення, які лежать нижче цієї лінії. П'ятий графік покаже нам швидкість вітру в метрах за секунду. І останній шостий графік позображує нам видимість в метрах. Тут так само є червона лінія, це мінімальна межа, яка має бути. Але протягом цих 5 днів видимість буде дуже хороша. Це показує нам графік. На цьому демонстрація
додатку завершена. Хочу сказати, що, на мою думку, програма стане корисною як для звичайних користувачів, різноманітних фермерів, служб доставки і тому подібне. Але найбільшу користь програма може дати військовим, які використовують дрони для досягнення різних цілей на полі бою. Думаю, що люди будуть зацікавлені моїм проєктом, то він буде розвиватися і надалі. На цьому все. Дякую за увагу.